Привіт! Ви на каналі компанії Foodservice. У цьому відео нарешті дізнаємось, у чому полягає різниця та яка схожість між тісто-розкаткою локшинорізької торгівельної марки «Імперія» модель iPasta SP150 та тісто-розкаткою локшинорізької торгівельної марки «Маркато» модель Atlas 150 Design. Одразу зазначу, обидві тісто-розкатки дійсно вироблено у Італії. Тільки компанія Foodservice реалізує справжні оригінальні моделі від офіційних імпортерів. Остерігайтесь підробок. Перше, що кидається в очі – ергономічна упаковка, яка виготовлена з якісного міцного картону. Подивимось, що ж там усередині. Тісто-розкатка «Імперія». Лоток для подачі тіста, струбці накріплення до столу, ручка, інструкція, насадка для нарізки двох видів локшини, додатковий картон та, власне, сама тісто-розкатка. Паста-машинка «Маркато» знаходиться в коробці практично в зборі. Є інструкція. Ручку та струбцину розміщено в додатковій упаковці. На відміну від «Імперії», «Маркато» не має лотка для подачі тіста. Паста-машинки виготовлено з харчової нержавіючої сталі. «Маркато» має світліший відтінок металу. Довжина валів обох тісто-розкаток складає 15 см. Спеціальний регулятор визначає відстань між валами, діапазон якої складає від 0,2 до майже 5 мм. За допомогою насадок, які входять в комплект, ви можете отримати два варіанти нарізки локшини шириною трохи більше 2 та 6 мм. Ручка для обертання валів «Імперії» має дерев'яний тримач, а от «Маркато» моделі Atlas 150 Design – металевий. У «Маркато» плавніший хід валів, ніж у «Імперії». І наостанок – шестерні. Варто зазначити, тісто-розкатки торгової марки «Імперія» мають пластикові шестерні, «Маркато» – металеві. За рахунок металевих шестерней, «Маркато», думаю, надійніша, особливо при роботі з крутим тістом. Обидві тісто-розкатки відносяться до класу побутового обладнання, і за додаткову плату ви можете придбати безліч різноманітних аксесуарів. Як висновок, в базовій комплектації ви отримаєте однакові результати розкатки тіста та приготуєте домашню локшину. А якщо придбаєте додаткові аксесуари, то взагалі значно розширите можливості вашої пастамашинки. Такі тісто-розкатки є незамінним помічником на кухні під час приготування смачних домашніх равіолі, пасти, лазань, і, звісно, справжніх українських вареників. Зверніть увагу, це просто ідеальний подарунок близькій вам людині. «Імперія» дешевша за ціною, а от за більш елегантний дизайн упаковки та самої тісто-розкатки, плавніше обертання валів та металевий тримач ручки «Маркато» доведеться заплатити більше. Ну що ж, як то кажуть, обирайте та замовляйте. Детальний опис, ціни, характеристики на ці та багато інших тісто-розкаток як для побутового, так і комерційного використання ви можете подивитись на сайті компанії за посиланням в описі знизу під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте, ставте лайк і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові огляди. До зустрічі!